подобається, а не подобається, та вам кані музики. А з якою метою ви прийшли сьогодні? Рукою показати, самому подивитися. Це недоречно, де такі заходи проводити в такі періоди. А до чого ви тоді прийшли? Ви прийшли на зустріч, ми не знали, що таке відбувається. Відноситись до того, що на сході загинув наш боєць, а тут відбуваються такі гучні заходи. Доречно таке проводити? По-моєму, нас люди вже не обращають на це внимання, що це було в початку, що це зараз. Люди продовжують жити, так? Да, ми їм віддаємо пам'ять, ми їм віддаємо як би пошану, але далі залишаються люди живуть, так вони живуть. Болить тут серце, болить. Кажуть, що зараз пішли, щоб сама воювати. Але разом з тим життя продовжується, якось треба жити. Захід планувався заздалегідь, а хлопець загинув. Несподівано. Я навіть не знав, що загинув цей хлопець. Тут ж немає таких танців, веселощі, просто люди відпочивають, тим більше збирають гроші на АТО теж. Це не стосується лише нашого бійця. Нам шкода, ми сумуємо разом з батьками тих дітей, які там були загинуті. Але я думаю, що настав час трошечки розважитись, тому що... Готові? Даємо мікрофон. Тарас. Айва. Айва, абсолютно правильно. Тарас, прошу, сюди. А? Да, вон. Дивись, це настолько, 30 градусів. А це не російський, бо кажуть, що це якесь відношення до російського? Ні, це начесали. Тобто якісь конкуренти, якби, обговорили нашу марку. Це є польський бренд. Не вважаєте ви несправедливо, що деякі заходи переносять, коли траур відбувається, а зараз навіть траура немає, і от там гуляють, п'ють? Ну, в нас траур, ну, в Луцьку траур оголошують тоді, коли загинув боєць, ну, звичайно, місцевий. Ми ніколи не оголошували траур, коли загинули люди, ну, з Волині або там, ну, просто в Україні. Ось тому і сьогодні, в принципі, сьогодні трауру і не було, бо якби, чи був би фестиваль, чи не було б, тому це від цього не залежить. Ну. Чи ти гітару? Помниш, як раніше, ставаю мимо тіли, ти жив у центрі, а ми в общазі гнили, я в тебе спала, могла пізно вставати, щоб це ти надумав, з'їхати на нову хату, ні. Ні, я не хочу, ні, ні, я не хочу, ні, ні, ні.